Добрий ранок всім глядачам каналу Олександр Сосновчик. Сьогодні Сашко покоряє сніг по Купольській дорозі від Костополя, стартанувши в 7:30 ранку, і прямує до Бистрич. От і наш герой-мандрівник. Для мене Сашко є скарбом знань, так як він досліджує цю історію. З ним завжди приємно ходити в походи. Одне шкода, що в нас в 20-му році мало що вийшло з походів. Але надіємося, в 21-му будемо пробувати. Будемо реалізовувати нові задуми. Їх є багато, але треба певний час, щоб його обміскувати, і будемо реалізовувати. І в ефір жарт. Перше правило лижника – не їсти жовтий сніг. Ну що ж, ще до кінця Купельської тут десь майже 2 кілометри. Більше? Більше. Yeah. Ну, а там вже збігать туди і назад. Я помалу своїми кроками йду, звикаю, любуюся лісом. Там вже в кінці, то це буде 1/3 мого сьогоднішнього шляху запланованого. Так, а там вже мусить бігти додому. Тут ми зараз зійдемося, хочу йому подякувати за урок. Я раніше пригадав, як я колись лижами їздив. Будь ласка, Федорович, будь ласка. Завжди радий. Ну що ж, побажаємо удачі один одному. Все, удачі, гарно йти. Дякую. Ми сьогодні зараз будемо групу ставити на лижі 10 чоловік, то треба спішити, бо вони на 11-ту. Зараз 9:30, а мені ще скільки кілометрів 6 назад. Ну що ж, поїхали далі. Ну ось тепер я вийшов у поля. Вийшов з Купільської дороги. Це якраз трохи видно сонце над полігоном. І ось таким полем буду рухати через хутір Кадобище до села Голубного. Пробую йти на лижах полем. Так, приїхав я до хутора Малої Куплі. Тут в цьому соснячку є могилка і церква невелика. Я згадую, як у 2012 році, це вже скільки, о, це вже прийшло 9 років, ми звідси з Великого Поля їхали на Купельську, ту дорогу її ще не було насипано. Там є урочище Лисячино, де була Криївка. І звідси ми нас на конях завезли геть на полігон. І тоді було набагато більше снігу, ніж зараз. І це вже така зима, зимі є рідкістю, то треба ловити момент. Ну, дорога кличе далі, на Голубне. Ось такий зимовий полігон. Сонце якраз посеред неба ще. Половина дня, я ще тільки підходжу в село Голубне. Не так воно легко здається, як літом чи весною ходити пішки. Ну, зараз прийду в центр, щось буду рішувати, як краще. Може на маршрутку сяду, може піду далі. Ось голуб ходить на порозі. Як ви догадайтеся, де? Голубнівська залісніння школа. Село Голубне. Голуб у Голубному. Наче господар там. Так, село Голубне. Перша година дня.
А маршрутка, сказали, буде аж 4 години. Ще довго ждати. А може якраз за цей час заїду до Духови, аби до Духови добратися, а там, коли прибуду вже, ліхтарики, тим більше ліхтарики є. Що, добрий путь. Так, повністю минув село Голубне. Так, річка Бомбилівка тече з полігона. І от я вже пройшов 20 кілометрів. Пройшов добру більшу половину. Ще мені кілометрів 12-13. Так, тут вода цим струмком з болота тече навіть і влітку. Тут завжди приїжджав велосипедом, доївив велосипеда завжди. Тут вода тече на річку Бомбилівку, завжди приточна. Так, Іванова пасіка. Так, моє дерево орієнтир. Я його ще побачив з Голубного. Звідки його добре видно. І до села Дихова десь 2-3 кілометри приблизно. Це хутір Бережина. Так, минув я Дихову. Помалу вечоріє. Я вже йду пішки. Ближу ми вже важко. Йду помаленьку пішки, зараз чай доп'ю. І мені залишається кілька кілометрів. Ну, ще треба йти через Менятин, Бойовці і додому. Ну що ж, помалу темніє. Я все ж йду, там вже за кілька кілометрів прямо видить домашнє вогнище. Але поки, очевидно, я підсумовую свій лижний похід. Ну що ж, лижами йти трохи важко. Вже я до Дихови йшов на лижах, з Дихови йшов до пішки. І ну, для лиж було б добре, щоб було багато снігу по коліна, і він був добре спресований, добре злежений. То тоді на лижах дуже добре їхати. А так, трохи важко. Це взагалі-то екстремальний похід. Я до екстремальних відніс. Ну що ж, ще трошки я там. Вогник далеко степу. Вогники місцеві. Ну і от я вже в хаті. Вдома дружина зустріла. І як я побачив, моя куртка всередині, геть конденсат замерз. Геть під замерз. І це все лід. Льодом я геть вкритий. Геть він насвятий. Капець. Оце екстремальний зимовий похід.